цього і моду. Тепер... Одягаємо. О! Дівчина. Ну, відома справа. Люди одягають чеху на телефон. На парасолі чи самі? А ви надали мені. Це чоловіча справа, я так розумію. Ти займайся цим, а ти, Олечка, пояснює мені, навіщо я робила цю штуку. Цю штуку, я вперше покажу, з чого вона робиться. Це був звичайний обруч у нас. Щоб його закріпити, щоб він був круглий, для цього нам потрібен скотч. Просто ми цього лише так просто. Да, так. Закріплюємо. Давай, дуже. Тебе вийде. Ну, лише я навіть. Ти не хвилюйся. Оператори валяться всі тут від сміху теж. От. Так. Після того, як ми закріпили цей обруч, у нас вийшло коло, і ми обмотали його дуже гарною стрічкою, але можна використати будь-яку. А зараз діти дивляться дивляться, як тут одягають питається, мішалку. Мама, а що дядя робить? А мама каже, а це ти дізнаєшся в 9 класі, коли відкриєш підручник з біології. Тудор. Ні, тільки я цей підручник відкривав. Так, ну Оля, ну так. Я тобі скажу, як чоловіків іноді так буває. Ну добре. Добре. Чекає, тут просто зсередини. Все ж таки треба було зробити не 28 сантиметрів, а 32.